В Тернополі стартував міський конкурс «Феєрія новорічного міста». Оцінювати учасників журі буде у трьох номінаціях: «Зелена модниця» за найкраще прибрану новорічну ялинку, «Настрій, дарований серцем» за найкраще оформлення в новорічно-різдвяному стилі подвір'я чи зовнішнього вигляду оселі, та «Карнавал прикрас» за найкраще оформлення новорічної вітрини. Взяти участь у конкурсі можуть усі охочі, подавши до 25 грудня заявки управління торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Тернопільської міськради за адресою місто Тернопіль, вулиця Коперника, 1. Поряд з феєрією новорічного міста у Тернополі стартував і міський конкурс на кращий макет різдвяної шопки «Різдвяне диво». Залучаються, звичайно, всі наші мешканці міста Тернополя, організації, підприємства, установи, діти, просто жителі міста Тернополя, всі, хто має бажання. Призовий фонд як одного конкурсу, так і другого становить по 8 тисяч гривень. Якщо взяти по конкурсу шопок, то він буде стартувати, він стартує з 1 грудня по 5 січня. 5 січня вже члени журі визначать переможців, і тоді на парад вертепів, який буде проходити 19 січня, будуть вручені нагороди. Звичайно, це будуть подяки міського голови і якісь цінні призи. Конкурс «Феєрія новорічного міста» не лише дасть змогу тернополянам поборотися за грошову винагороду, а й перетворить Тернопіль на справжню святкову перлину, переконана влада міста.